як вони роблять. Шлях би його трафив з такими робітниками. Де це люди добрі знайшли? Подивись. Це вони робили за 2 дні. Бо мама сказала, що якщо дощ намочить, пизда, гроші копійки не дасть. Це вже місяць робить. Це вже місяць. Дивися, як йому того жога й мила відпив. Поки що не знаю кілько за нині. То інак вже говорити не можна. Дивися, очі сплило. Отако. А цей Петро вже тихо мовчить, а що він зробить, бідняга, як ці? Його вже заїбали до ручки. Дивись, вони 2 б'ють одну лату, ну 2 б'ють одну лату.